Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, і я Олександр, і ми зараз ось цим МТЗ-ком потрепаним таким. В принципі, мене на іншого грошей просто не було, це зість один з самих дешевих, і при тому в нього мотор на 100 коників, не 80, а 100. Я не знаю, за що чого це зроблено. Можливо, тут стоїть турбіна, але неї на моторі не видно. Ну добре, культиватор, ну як сказати, це просто борона, але в ігрі вважається за культиватор. Так, будемо їхати, заводити. Заводиться спускача. Так, ось наше поле. Т-40 там з сівалкою. Культивує без проблем. Тягне дуже хорошо. Наймита наймати я не буду, бо це стоїть багато грошей. Вони за годину беруть 100 доларів, ігрову годину, і крім того ще там, залежно від кучі всяких факторів. Навіть не 100, там набагато більше входить. І приходиться все робити самому. Наймита, в принципі, можна брати тоді, коли якимось великим трактором, з великим обладнанням, тоді да. А МТЗ-ком буде довго він грати, а чим довше, тим більше він грошей візьме. І просто ми вийдемо в нуль. Без розвороту так скоріше буде.
треба тут откос трошки поробити. Щоб потім легше розвертати було. Так само зараз хлопчика зроблю. Культивація трохи займе часу, бо площа велика. Мабуть, багато часу займе це діло. Це відео просто не вкладеться, все культивація, щоб не затягувати відео. Так,
Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за каналом, за іншими моїми відео, ставте пальці вверх. В общем, до побачення.